Друзі, всім привіт! Зараз з вами зав'яжемо дуже гарний надійний вузол, який є простим у виконанні. І я покажу вам таку невеличку хитрість, яку ми використаємо для того, щоб нам було легше його зав'язати. Таким вузлом можна в'язати два шнури, шнур і моножилку, шнур і флюрокарбон. Одним словом, цей вузол є універсальним для будь-яких матеріалів. Я зав'яжу його на таких двох товстих кольорових шнурах для того, щоб було гарно видно. Беремо таку маленьку прищепку, саму звичайну прищепку, і скріплюємо два кінці наших шнурів. Потім накладаємо ось так один шнур на другий, і у нас утворюється така велика петля. Тепер один шнур відносно іншого обертаємо 5-6 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер у нас тут всередині утворилася така маленька петля, і ми крізь неї пропускаємо нашу прищепку. Отак. Не забуваємо змочувати. Час від часу поправляємо шнур, щоб лягали гарно витки один до другого. І потихеньку затягуємо. Ось так. Все. Тепер прищепку забираємо. Отак у нас вийшло. І обрізаємо лишні кінчики, залишаємо 2-3 мм. Все. Вузол у нас готовий. Так що, друзі, беріть до уваги цей вузол. Він є дуже простий у виконанні і дуже надійний. Всім доброго здоров'я і гарних трофеїв!